Зустріч трьох. Підтримку Україні сьогодні обговорюють лідери Німеччини, Франції та Польщі. Канцлер Олаф Шольц, президент Еммануель Макрон та прем'єр Дональд Туск зібралися в німецькій столиці. Передусім сподівалися владнати суперечки через питання України. Берлін та Париж уже майже публічно сварилися через різні підходи. Франція обговорює можливість відправлення в Україну солдатів, тоді як канцлер Німеччини відмовляється надати Києву далекобійні ракети «Таурус». Чи вийшло таке про щось домовити? Зараз розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталії Фібрік. Вона з нами наживо з Німеччини. Наталю, вітаю. Про що представники трьох країн говорили на прес-конференції і яку все ж таки допомогу обіцяють Україні? Чи знайшли тут спільну мову? Вітаю, студія. Ми сильні, ми єдині, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Таким було основне послання усіх трьох лідерів тут у Берліні. Тобто прозвучали, перерахували старі ініціативи, вже відомі ініціативи по підтримці України. Однак не було справді чогось нового стосовно усіх гострих питань, які обговорювали минулими тижнями. Усі троє лідерів вийшли на прес-конференцію вже, власне, після переговорів. Спочатку Олаф Шольц приймав у себе в відомстві канцлера президента Франції Еммануеля Макрона, і тільки пізніше до них приєднався Дональд Туск. І канцлер Німеччини говорив сьогодні, що єдність Європи дуже важливо. Він також додав, що очевидно, що Європа підтримує Україну, однак так само очевидно, що Європа не перебуває в стані війни з Росією. Таким чином він ще раз підкреслив, що не можна ставати тут стороною війни і, власне, підкреслив свою позицію обережності. Знову таки він повторив фразу, яку говорив уже не раз, що Європа підтримуватиме і Німеччина підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. Також він заявив, що напередодні телефонував президенту України Володимиру Зеленському і знову його завірив у тому, що підтримка буде. Нашою спільною метою є і залишається забезпечити ефективний захист України від вторгнення Росії. Наша підтримка не зменшиться. З партнерами розвиватимемо виробництво зброї в Україні. Ну і головне, про що говорили сьогодні, так це, що союзники купуватимуть для України більше військової техніки, і купуватимуть вони її, власне, по всьому світовому ринку, тобто не тільки всередині ЄС, що буде працювати коаліція по далекобійній зброї в рамках Рамштайну, і що буде посилено виробництво військової техніки. От Еммануель Макрон сьогодні звучав дуже акуратно, навіть так трохи поверхнево. Він нічого не сказав про відправку солдатів в Україну, про що говорив минулими тижнями. Він так само підкреслив єдність позицій Німеччини, Польщі та Франції. Це робив і прем'єр Польщі Дональд Туск. Тож, загалом, усіх оцих от гострих питань, про що говорили от останніми тижнями, про відмову Німеччини надати Україні далекобійні ракети «Таурус», про те, що соратник Олафа Шольца буквально вчора заявив про потребу заморозити війну. Про всі ці гострі питання сьогодні принаймні публічно не говорили, так само не було питань від журналістів, тобто були допущені тільки заяви від самих лідерів. І справді зрозуміло, що от основним меседжем, основною, власне, потребою була демонстрація єдності всередині Європи. Студія. Дякую тобі, кореспондентка ТСН Наталія Фібрік, про берлінську зустріч Шольца, Макрона і Туска і про те, як вони обговорюють допомогу Україні, але уникаючи поки гострих заяв.